Хай там як, але пану Насірову пощастило. Ну, по-перше, у тім, що він не має інфаркту, а по-друге, що він високий чиновник із Києва, а не пересічний хворий з Прикарпаття. За іронією долі, саме бюджетних коштів у вільному розпорядженні, якими підозрює Насірова НАБУ, не вистачає прикарпатським медикам, аби лікувати хворих на інфаркт міокарда. Ще на початку року Міністерство охорони здоров'я мало би забезпечити лікарні медичними матеріалами та стентами, однак і досі цього не зробило. Деталі знають наші кореспонденти. Миколу Гордицю з інфарктом швидка привезла до міської лікарні минулого четверга. Щоб рятувати чоловіка, лікарі відразу ж взялися робити операцію. На коронарній артерії встановили спеціальний стент. І нам запропонували, так як це в нього вже другий інфаркт, робити штучну судинку вставляти. Але попередили, що вже немає безкоштовних, не вистачає фінансування. Ну, у нас було безвихідне положення, тому ми змушені були погодитися на оплачуємо операцію. Щоб зібрати необхідну для операції суму – близько 10 тисяч гривень, сім'я віддала усі свої заощадження. Допомагали і родичі. Сьогодні Микола вже почувається краще. Стент поставили, зразу від стенту відчутно. Зміна на краще. За словами лікаря Лілії Сорохтей, хворі взагалі не повинні платити за такі операції. На жаль, якраз він потрапив на той період, коли в нас закінчилися державні стенти. Весь 2016 рік і два місяці, практично майже два місяці цього року, пацієнти в нас не платили ні за стенти, ні за розхідні матеріали для того, щоб їх ставити. Це все було забезпечено. Востаннє медичні засоби для інфарктників у лікарні закупили ще минулого року, та й то коштом обласного бюджету. На днях обласна і міськрада знову виділили більше півмільйона гривень. Правда, цих грошей вистачить всього на 2-3 місяці, кажуть медики. Адже щомісяця вони проводять близько 30 операцій. Вартість однієї – приблизно 15 тисяч гривень. 5 коштує стент, решту – допоміжні матеріали. Сьогодні смертність від серцево-судинних захворювань – це є найперше, займає перше місце серед загалом серед всіх нозологій, яких є. І, власне, стентування – це є той життєвий і той порятунок людей, яких ми можемо зробити на сьогодні. Чому міністерство тягне із забезпеченням регіонів стентами, не знають і в обласному департаменті охорони здоров'я. Це питання не до мене, це питання до Міністерства охорони здоров'я. В минулому році, за цей період часу, ми вже отримували, були стенти від міністерства централізовано за державні кошти. Коли ж стенти потраплять в лікарні Івано-Франківська? З відповідним запитом ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Чекаємо на відповідь. Олена Легейда, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.